Привіт, друзі! Хочу вам показати ось таку демісезонну куртку для хлопчика від бренду Cinder. Вона дуже стильна, а також практична. Маємо в дане поєднання кольорів. Спереду дві прорізні кишеньки на замочок. Ось так це виглядає. Два зручні рукавчики з ось такою тасьмою. І низ куртки також. Зручно розчіпається на замочок захистом шиї від дощів. Бані! Ось так, всередині у нас є поліестерова підкладочка, м'яка, приємна на дотик, на ручках також, і додатково розчіпаємо наповнювач силікон. Тому куртка ідеально підходить для весни та осені. Зручний капюшончик, місткий, оздоблений тасьмою для кращого захисту від холоду та вітру, і капюшон у нас не підщіпається. Ось так курточка виглядає ззаду. Стильна, практична і комфортна. Ви можете її придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Тільки перед тим обов'язково приділіть хвильку вашого часу і загляньте в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вам вдалого шопінгу у ilovemami.